Приветствую всех слушателей радио Эммануил. Я Сергей Капранов. Желаю всем возрастать нам всем во Христе Иисусе. Люблю вас любовью Иисуса Христа. Да благословит вас всех Господь. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Додаток світлого радіо «Еммануїл» тепер є на App Store і Google Play. Завантажуйте додаток для смартфонів і планшетів, і світле радіо буде завжди поруч.